Одарко, де ти є, Одарко? Одарко, Отга, де ця жінка? Ой! Та ні, я тебе ніяк не називаю. Одарочко, красунечко, голубенько моя, сизокрила. Ні. А ти на мене з цим рогачом зразу, рогачом. Чого ти на мене з цим Отож, бо й воно. Омельку, ти чому розкричався? Я он пиріжків напекла для сьогоднішньої події. Щойно з печі дістала. пиріжки? Я вже біжу. Де? Там, де зазвичай? Та зачекай, куди ж ти спішиш? Подивись, скільки люди зібралися. А чого це вони всі зібралися сьогодні? Що таке трапилося? Яка подія? Наш народ невтомний трудар. Своєю працею землі прикрашає, урожай збирає. В Україні є чудова традиція.